Погнали! Коротше, ребята, попереджаю одразу. Українська not so класна, тому я, буду багато чого говорити на суржику, поэтому не обіссудьте мене, будь ласка. Погнали! Трошечки розповім, чому я обрала вообще цю тему, тому що мені Маїс нам сказав, що треба нам всім зробити презентації, і було б класно, якби ми всі вийшли з брендинг команди в стрім. І я довго думала над тим, а що я можу такого полезного розказати? І я поняла, що полезного розказати я нічого не можу, але я можу шутити шутки, і шутки мої вроді заходять людям, тому поэтому ми будемо з вами тут шутити шутки, і в кінці у нас буде маленький такий інтерактивчик, міні-ігра, щоб всім було смішно, і може ви собі знайдете пару TikTok всяких аккаунтів, мої застави. Пару аккаунтів, які ви зможете собі додати, тому що я іноді, як заходжу, я просто угораю як дика. От, погнали! Добре, все, погнали. Все є, все клас. Спасибо моїм звукачам, які у мене тут є, що б я без них робила, тому що я себе чувствую як бабуля, яка, знаєте, така, боже, це кнопочний телефон, дайте мені його сюди, пожалуйста. Погнали. Хто я? Я Марія Мітельман. Я дизайнер в Hello Lab, я працюю вже тут майже 2 роки, я нещодавно почитала, і я просто офігіла з того, що я тут працюю вже майже 2 роки. Я обожаю просто меми, котів, а коли це просто меми з котами, це моя найбільша любов. А ще я дуже сильно люблю поугарати і всякі шуточки. Тому я дуже сильно впевнена, що класний гумор, мемчики і вообще смішинки всякі дуже сильно спасуть наш світ. І це, основа гарної взаємодії в суспільстві, тому що ми і є... я хотіла сказати шутку про рижу мавпу, але я подумала, що я не встримуюсь, добавлю там ще кусочок, матюкнусь, і мене YouTube дуже сильно забанить. Що таке гумор? І нащо він взагалі людям треба? І загалом, я коли робила цю обкладинку, то я думала про те, що ми всі зараз дуже сильно в гуморі, і це дуже класно, тому що це є наш антидот як українців, і це прям супер класно. Що таке гумор? Гумор, тут я поставляла мемчики, можете теж з них посміятися. Оцей мемчик з коровою, мій самий любимий. Гумор – це інтелектуальна здатність вбачати в предметах щось смішне або класне і властивість відчуттів викликати сміх і надавати розвагу. Фізична або вербальна дія, яка має на меті розсмішити. Гумор – це потужний інструмент для захисту психіки. І насправді я хотіла про це трошки поговорити, тому що ми, українці, це відчуваємо як ніхто інший, тому що загалом, коли я буду казати такими завуальованими фразами, тому що я не знаю, це можна взагалі казати на стрімі в Ютубі чи ні, тому така містика буде происходити. У нас відбуваються певні події в країні, і коли вони відбуваються, за допомогою нашого сусіда, ми можемо побачити і просто ту неймовірну швидкість мемасів, які створюються в Твіттері, де хочете, в Інстаграмчику і все таке. І це прям супер класно, тому що спочатку ти на великому стресі, а потім, коли ти заходиш і бачиш якісь смішиночки, то тобі стає дійсно морально трошечки легше, і ти таким способом видихаєш і просто трошки приходиш в себе. Наше воно взагалі нам треба. І що? І що, зачем? Вміння сміятися над важкими всякими моментами в нашому житті, воно знижує рівень наших негативних емоцій, і наша менталочка питається вообще трошечки держатися на уровні, щоб ми вообще не зійшли з розуму. І вона допомагає людині сприймати події менш травматично. Саме тому гумор залишається національним антидотом від стресу для українців. Ясненько, понятненько? Ясненько, понятненько.
Що можна взагалі завдяки гумору? Ой, я тут трошечки не додумала, там я вам прочитаю, що там буде внизу. Завдяки гумору можна долати наслідки стресу, відчувати приналежність до певної спільноти. Це про що ми з вами або говорили, або далі поговоримо, що гумор, він у різних національностей, він дуже різний. І, наприклад, наш гумор не всі британці або американці, наприклад, зрозуміють. І це зрозуміло чому, тому що наші шуточки там про Кличка, про Київ, оце, що він там то непонятно в чому, вони навряд ли це все поймуть. І вони... Звісно, ви отримаєте сертифікат мемолога після вебінару. Сережа, напишеш мені в наш чатик, я тобі прям відправлю його. Спасибо за ідею, ви мені підкинули прям хорошо. Переваги гумору у маркетингу. Він збільшує охоплення бренду, привертає класну увагу, тому що, насправді, можна не часто побачити бренди, які вміють посміятися над собою і над вами. Стася, вам теж сертифікат буде вислано з печаткою. І також лояльніше такі бренди сприймає сама аудиторія. І аудиторія так само сприймає лояльніше цей бренд, тому що вони відчувають якийсь такий конект більш на якомусь суперземному рівні. Що таке меми і звідки вони взялися? Мем про кілька і декілька – це прям один із таких самих моїх найулюбленіших мемів, тому що ви можете бачити дуже багато таких мемів теж в цьому руслі. Я їх прям обожнюю. Знаєте, я коли передивлялася цю презентацію, то я побачила Порошенка і Кличко, і я... про сертифікат Коротше, коли побачила Порошенка і Кличка, я дуже сильно поняла, що насправді це такі меми, такі прям вирізки з їх, здавалось би, якихось супердавнішніх інтерв'ю. Вони дуже сильно позитивно взаємодіють зараз з їх аудиторією, тому що їх впізнаваність капець як зростає. Наприклад, молодь, яка не зовсім занурена в політику, наприклад, діти 15-16 років, допустимо, вони не дуже сильно про це все знають, і таким чином вони можуть якусь проводити паралель, щоб розуміти, що взагалі таке, хто ці дядьки і що взагалі відбувається. Взагалі, звідки пішли меми і що це таке? Меми – це є один із сучасних проявів гумору, які мають територіальну і ментальну приналежність до певної нації. Про те, що я і казала, я тут бачу, тут визникає Сергійчина, якась колаборація між Серегами. Коротше, да. Якщо подивитися з якоїсь іншої точки зору, то, наприклад, ми не завжди можемо розуміти американський гумор, і це нормально, тому що американці не зовсім зрозуміють так само наш гумор. Це окей, це буває, це нормально, і меми цьому доказ. Саме тому специфіка гумору часто замовлюється світоглядом кожного окремого народу окремо. Окей. Меми – це недорогий спосіб створення контенту. Це взагалі самий недорогий спосіб створення контенту. Ви просто нанімаєте чувака, який може писати вам шутки, чувака, який задизайнить цю шутку, і все. Готово. Навіть можна не нанімати контент-мейкера і все таке. Просто або одну людину просто поставить, і це буде супер недорогий спосіб. Тому що, наприклад, в ці всякі меми, я не думаю, що це дуже складно робити. І насправді це не є супер складно і не супер дорого. Але шутки шутить – це складно. Звідки пішло? Коли відкрию тайну, коли я писала цей такий кусочок, я зайшла в Вікіпедію, я взагалі не поняла, звідки воно це все пішло. Я взагалі не поняла історію мемів, але я подумала, що треба це додати. Тому я вам просто прочитаю. Загальні відомості поняття мему і його концепції були вперше розроблені Річардом Докінзом в книзі «Егоїстичний ген» 1976 року і пізніше в його книзі «Розширений фенотип». Докінс визначає мем як одиницю передачі культури. То, про що ми з вами і казали, те, що специфіка гумору, вона у всіх народів, вона різна.
І типа вона територіально і ментально належить до кожної нації окремо. І у 2013 році, оце єдине, що я зрозуміла з цієї статті в Вікіпедії, те, що інтернет-мем, він дуже сильно відрізняється від того, що на початку взагалі придумав собі цей мужичок. Річард Докінс, да, він. І тому він, коротше, каже про те, що це супер спотворено і супер змінено, і це взагалі не про те, що він думав. Але насправді інтернет-меми – це клас, і я вважаю, що те, що змінюється воно, це теж клас, бо воно змінюється насправді в дуже гарне русло. Зараз ми з вами проведемо трішечки статистики, і, як ви можете побачити, мемчики з котиками. Як я і казала, я обожнюю мемчики з котиками. Це його забув. Трошечки статистики. 91% користувачів у всьому світі видають перевагу смішним та веселим брендам. І це зрозуміло, тому що бренди в основному вони зараз суперсерйозні, супер на якомусь такому рівні професійному. Не всі хочуть бути френдлі, не всі хочуть показувати якусь супержиттєву штуку, всі хочуть мати якісь такі суперсерйозні стосунки зі своїм споживачем. І 95% бізнес-лідерів остерігаються використання гумору і комунікації з клієнтами. Насправді цю статистику також можна зрозуміти, тому що зараз є дуже багато тем табу, і бренди дуже бояться хейту і дуже бояться якось наступити не туди, куди треба, тому що ніхто не хоче бути закенселеним, і це також можна зрозуміти. Але 90% людей з більшою ймовірністю запам'ятають смішну рекламу, і це можна також на власному досвіді привести, тому що я, наприклад, коли гортаю стрічку TikTok, я загалом не звертаю увагу на які, знаєте, такі реклами, які там просто ми допоможемо зробити твій там бренд краще і все таке. Наприклад, візьмемо якусь діджитал-компанію, яка там займається просуванням інших брендів чи щось таке. Я взагалі якось мені це не кидається в очі, навіть якщо там буде суперкласний і крутий візуал, але якщо вони добавлять туди якийсь мем, якусь шуточку, я поставлю лайк, а потім, коли мені знову попадеться якийсь смішний відосик з їх брендом, я тоді з більшою вірогідністю я на них підпишусь, тому що вони запам'ятовуються. Зараз ми з вами будемо дивитися досвід іноземних компаній. Тут я збирала їх насправді набагато більше, але коли я передивилась, то не всі з них є досить цікавими. А що там по чатикам? Так, Netflix. Netflix, я насправді ніколи не була підписана на їх інстаграм-сторінку, але вони її ведуть досить активно. І зараз ми з вами будемо бачити... Господи, я як бабулечка. Netflix, да, вони, коротше, супер-пупер мега-френдлі. У них дуже класні такі, вони використовують різні вирізки зі своїх фільмів і просто об'єднують їх в меми. Типу, як робимо ми з вами, так само насправді і вони це роблять. І це прям, типа, супер класно. Да, це DDoS-атака. На мене йде DDoS-атака. І це прям супер класно, тому що я обожнюю такі штуки. О, погнали. Всім вообще супер понятна ситуація, коли я ображаюсь, а потім я коли, коротше, показую, чому я ображаюсь. І це, якби, знаєте, коли ти починаєш такий, типа, знаєте, я на тебе взагалі обідалась, а потім ти така, він тобі каже, а чого ти обідалась? А ти кажеш, ну я не знаю, що взагалі произошло. Я б хотіла тобі сказати, це суперпопулярна ситуація і уже як є. Якби далі я буду, коротше, зараз вам просто відкривати далі кейси. Коротше, є ще у нас Burger King. І його комунікація, якщо ви пам'ятаєте, вони постійно угорають над Макдональдсом, і у них прям якесь супер протистояння происходит, тому що Макдональдс типа дає свої відповідки. І мені було цікаво, а що взагалі, звідки це пішло, і що вони почали отак от друг друга трогати.
І у 1981 році Бургер Кінг він виступив свій рекламний ролик з юною американською акторкою Сарою якоюсь там Сарою, у якому ця дівчинка 5 років, вона, коротше, дуже сильно обурювалась, а чо вообще в Біг Маці на 20% менше м'яса, ніж в Бургер Кінгі. І бренд зробив акцент на реальній різниці в розмірах бургерів. Але це вважається першим, вторгненням Бургер Кінг на територію маркетингу Макдональдс. Вопросик, Владик, а якщо я, зараз відкрию відос, а воно виведе на екран, відос без звука? A very, very big message for grown-ups. Do I look 20% smaller to you? I must McDonald's. Ви чуєте? When I order a regular burger at McDonald's, they make it with 20% less meat than Burger King. Unbelievable. Luckily, I know a perfect way to show McDonald's how I feel. I go to Burger King. Aren't you hungry for Burger King now? Отак от вообще произошло вторгнення Бургер Кінга на територію Макдональдс. Кстати, тут ви можете побачити, що я дуже люблю дивитися супербабушку. Супербабушку. Тому, пожалуйста, без цих... Забула слово, ладно. Не обращаємо внимання, як будто так і должно бути. Amazon Alexa. Якщо ви бачили, супербабушка, це є така колоночка, і ти їй там щось скажеш, і вона, приймає всі штуки і робить це, як супер умний дом. І я знайшла рекламку, і там Скарлетт Йоханссон і якийсь Колін Джост, і я взагалі не знаю, хто це такий, але він там є. Може, це її чоловік. Якщо він актор чи щось таке. Ні, це не Мама Алхім. Мама Алхім була перед тим. Я не буду це коментувати. І вони, Скарлетт Йоханссон і оцей мужчинчик, вони опиняються у ситуації завдяки голосовому помічнику, що створює певну незручність. І, подивіться, це дуже така не дуже приємна така ситуація. Hey Dave, check this out. Alexa, it's game day. Streaming football on Prime Video. Closing blinds. Chilling rosé. Rosé? Well, it's an afternoon game. Oh. It's like she can read your mind. Your mind. I love that we get to sleep in. Ordering fresh mint mouthwash. Extra strength. I'm thinking I should get a spray can, you know? 'Cause it's on Wednesday. Activating blender. Funeral's on Monday. What about the gold, Papa? Can't you see? The treasure all along. It was here. Love the eye patch. When does the show open? March 8th. Setting reminder to fake your own death on March 8th. What the When you have to do those love scenes with hot guys, is that fun or is that like the worst? It's the worst. Tell me lies, tell me sweet little lies. Scarlett, this bread is delicious. Oh, good. Did you make it? Yes, it's from my Gammy's recipe. Announcement. Gammy is short for she bought it at Whole Foods. Announcement. Colin left the oysters in the car for 5 hours. It's probably better Alexa can't read your mind. Bad idea. Trust the game. Так, я поняла. Відоси лагають, відоси я більше показувати вам не буду, тому що далі будуть відоси з тіктоками. Ага, погнали. Так, ще у нас є бренд Fire. Це теж агенція, але вони насправді чомусь закинули. Да, що б ми робили без Владіка? Я теж так вважаю, тому що, я взагалі це його. Як ви розумієте, мама зроби мені сніжку. Креативне агентство Brand Fire, вони чомусь дуже давно не ведуть свій інстаграм, але у них були дуже прикольні кейси. Коли вони розважають своїх підписників мемом. І, як я поняла, вони створили концепцію... Владі? Вони створили концепцію, цих газованих напоїв з
корн, як це? З кукурузкою, коротше. І якщо ви згадаєте оцього хлопчика поряд, то він, типа, it's corn, та-та-та-та-та-та-та. І цей відосик, він з ним дуже сильно завірусився в Тіктокі, і вони це просто об'єднали, ви розумієте, в таку от, типа, в такий от кооперейшн. Це дуже прикольно, дуже сильно ставлю цьому лайк. Так, погнали далі. Кейси українських брендів. Благодаря, кстати, хочу сказати, Маріна Шевер, дуже сильно тобі дякую, тому що це вона мені знайшла оці от емоджі, які мені потрібні були українські емоджі, я їх ніяк не могла знайти. Спасибо велике, Маріна Шевер, за те, що ти мені допомогла. Якщо ви бачили рекламну кампанію Федерів у них в інстаграмчики, я, коротше, коли її побачила, відкровенно говоря, у мене були дуже дивні емоції, тому що я думала, блін, що це взагалі за бред, і що це взагалі таке. Але потім я поняла, що вони, це, коротше, колаборація компанії Добрив, Укравіт і косметичного бренду Peel Cosmetics. І, коротше, тут напівоголені, типа, дяденьки такі. Це, коротше, алюзія на сексистську рекламу з жінками. І кампейн цей отримав дуже класні відгуки, тому що є книга «22 непорушних закони маркетингу», і один з них – це закон успіху, коли ти коли бренди стають занадто такими серйозними, то вони не дуже сильно заходять аудиторії. А коли ти трошечки розмовляєш свої кампейни гумором, то це прям супер-пупер-мега-клас. Кстати, у нас залишилось не дуже багато часу, тому я буду трошечки прискорюватись. Ще є така кампанія Drama Queen. Якщо ви захочете, я угорала з цього ролика, якщо чесно. Вони створили рекламну кампанію для вафель Рошен. Якщо ви придивитесь, отут вони, їх тут дуже добре видно. Дуже люблю ці вафельки, зелені, топ. І це перша рекламна кампанія Рошен Waffles на конкурентному польському ринку. Так, вона ще є польською мовою. Тож вони, коротше, хотіли вийти зі свіжою комунікацією і все таке. Так як не дуже багато часу, то ви можете просто заскрінити це, або або просто я вам скину потім посилання, потім посміємося з цього. Але там дуже хитра красна шапочка. Кукурудза блог. Дуже класні чуваки, якщо ви на них досі не підписані в інстаграмі, дуже сильно рекомендую підписатися, тому що це загалом SMM-агенція, і вона закладає і в сенсі всякі в бренди, запаковує дуже класні бренди, і вони працюють як з особистими блогами і брендами. Також вони, коротше, у них основний спосіб комунікації – це вести свій блог, і щоб він у них складався з мемів. Там є, звісно, трошки корисної інформації, але загалом у них є класні відоси в Тіктоці і в Інстаграмі. І, розклад дизайнера мої сценам скидав нещодавно, але я це знайшла перша. Коротше, дуже раджу на них підписатися, вони дійсно дуже круті і смішні. Зараз у нас з вами буде трошечки інтерактиви, я вам буду показувати смішні відосики з тіктоків, а ви будете просто вгадувати, до яких брендів відносяться ці тіктоки. Просто пишіть потім в чатик, будемо угадувати. Давайте, буде битва настояща, буде соревновання, голосування. Погнали. Перше. Буде перший відос. Вам треба вгадати, що це взагалі за компанія таке, взагалі веде такий TikTok. Це відоси з TikTok. Це взагалі ізічки. Я вам можу нагадати, це українська компанія, яка... Ні, це не щось на М. Це не в мою честь названа. Це компанія, я вам дам підказку, вона починається на букву Д. Це або або Блін, а я хотіла додати мейт, але я думала, що ви його не вгадаєте. Блін, треба було додати. У них дуже смішна мейт академія, у них дуже смішні тіктоки. Це не дія, Маріна, яка дія? Вау, Юля, молодець! Мехов, ти теж молодець, я не знаю, хто ти. Молодці. Дев. Да. Так, погнав. Буде зараз другий відосик. Владик.
Я теж, знаєте, взагалі не відстрілюю інші компанії, які існують, крім Hello Lab. Я знаю тільки, що існує Hello Lab, і на цьому мої якби, познання все. Я в своєму підсознанні настільки преисполнився. Ви розумієте, да? Це мій вообще супер перший стрім, поэтому без факапів він просто вообще, ну, це невозможно, щоб тут було все супер гладенько. Ще й у мене, ну, якби я людина, яка п'є і одразу обливається. Ну, там, це якби цей. Невозможно, щоб все було просто супер-пупер мега гладко. Та ладно, залишаю вже так. Буде, коротше, так як неполадки, які ми не знаємо, як їх справити, то буде уже так. Що ж уже робити і все таке. Зараз ми, подивимося, цей відосик буде проігруватися, чи якби ні. Чи якби да, чи якби ні. А відос у нас знаєте що? О. Що тут думаєте? Да, це Лун, спасибо, це Бьорк. Блін, а вони дійсно є тільки на iPhone? Пожалуйста, Лун, що це за супер-пупер мега неполадочки? Якби так не можна. Погнали, буде третій мем. Вибачте, що, пожалуйста, такий цей, але уже як є. Блін, тут була подсказка. Подсказка в самої... Я не знаю, видно вам цей... Зараз Модобанк Сережа як візьме, як собереться, і вони тобі як заблокують карточку за таке. Да, Ліда, тобі теж заблокують. Я зараз напишу Аграховському. Та ладно, Владик, тут уже осталось 3 відоса. Вибачте, буде як буде. Погнали, третій відос. Чи це був третій? Тоді 4-й. Тут є така малюсенька підсказочка. Оце от вам має допомогти. Та ні, це не Укрзалізниця. Це от, де ви бачите отаку от красну рисочку, вона, кстати, сьогодні теж, оце у нас була Netflix. Молодець, Максим, дуже сильно тобі велика подяка. Це, да, це Netflix. Нормально, буде так. Погнали. У нас осталось 3 відоси. 3. Так, оце мій самий любимий TikTok аккаунт. Тут теж є така підказочка, яку я не учла, але ДТЕК, звісно, це... Це ДТЕК! Блін, у них супер офігенний TikTok аккаунт. Я прям обожнюю їх дивитися. Просто підпишіться, тому що, ну, це такий угар. Чесне слово. Так, 2 відоси. Передостанній. Це, звісно, база. Коти. Обожаю котів. Обожаю котів. Тут теж є підказка, вона прям настільки явна, просто капець. Це масло Томчик. Да, це було насправді дуже складно назбирати відоси без підказок. Ви б бачили, як я удаляла ці вотермарки. Спасибо інтернетику за те, що він мені показав. Тому що вотермарка вам би теж була підказкою. І останній відосик. Просто, ну, тут теж всі поймуть. I said I'm not afraid anymore. Do you hear me? I'm not afraid anymore. Це прям настільки жизненна ситуація, якщо чесно, вона була, мені здається, просто у всіх. Тому, якби... Да, це були всі відоси на сьогодні. Це Укрзалізниця, да, ви просто праві, ви молодці, ви виграли цю битву. І я вам хочу сказати, да, у мене аж заболіла спина, коли мені сказали, що треба, пожалуйста, давайте поміняємося місцями.
Хочу вам сказати, спасибо, ребятушки, вам за увагу. Я взагалі думала, якщо чесно, що я вкладуся в 20 хвилин, але у мене вийшло 36 хвилин. Нормально, взагалі, просто по таймінгу. Дуже дякую вам, що ви долучились. Дуже дякую вам за цю підтримку і що ви були зі мною разом. Нехай проблеми і негоди не роблять вам в житті погоди. Все, дуже дякую вам за увагу. Ви молодці, ви справились з цією битвою. Давайте напишіть мені хороших слов, і я почитаю чат і піду. Ой. Блін, а чого тут немає цієї штуки, коли теж показуєш оце, і тут сердечки вилітають? Ой. Блін, а чого тут немає цієї штуки, коли теж показуєш оце, і тут сердечки вилітають? Коротше, тут вилітають сердечки. Щоб ви розуміли. Всім спасибо!